До радикальних засобів у боротьбі з лісовими пожежами вдалися в Індонезії. На задимленій території там скинули водяні бомби. Від смогу уже понад тиждень задихаються не лише мешканці Індонезії, але і сусідніх Сингапуру та Малайзії. Влада країни заявляє, вже заарештували 8 підозрюваних у підпалах. Місцеві селяни знищують ліси для зведення там фермерських угідь. Покарання за це досить суворе – до 10 років в'язниці і штраф у півмільйона доларів.